Дорогі телеглядачі, вітаю вас в програмі «Основи віри». І сьогодні відповімо на питання, якщо Марія не є богинею, то навіщо тоді вся ця побожність? Марію називають Божою матір'ю. Вона не богиня, а людина. Поклонятися можна тільки Богу. Тому ми не поклоняємося Марії, а шануємо її. Ми віддані їй, тому що Бог обрав її для виконання абсолютно унікальної ролі. Вона є матір'ю Сина Божого. Коли Марія носила Ісуса в своєму лоні, то промовила: «Ось віднині блаженною зватимуть мене всі покоління». Шанування Марії базується на Святому Письмі. Молитва до Марії, яку ми найчастіше промовляємо, складена на основі біблійних віршів. Архангел Гавриїл сказав Марії: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». А її родичка Єлизавета сказала: «Благословенна ти між жінками і благословений плід твоєї утроби». Єлизавета також назвала Марію матір'ю мого Господа. Слово «Господь» грецькою мовою «Кирйос» також вживали на позначення Бога. Ісус є Богом, а тому Марія є Богоматір'ю, грецькою мовою «теотокос». Це не робить Марію богинею, вона завжди була цілковито людиною. Оскільки Марія є Божою матір'ю, ми можемо вшановувати її, як це зробила Єлизавета. Від самого початку своєї історії церква була віддана Марії і просила її молитися за нас. В 2 столітті святий Іриней назвав її нашою заступницею. Він також назвав Марію другою Євою, оскільки Ісус прийшов у світ як другий Адам, щоб звільнити людство від наслідків гріхопадіння. Маріїна молитва з 3 століття свідчить про те, що вже тоді християни палко молилися до Марії. «Під твій захист прибігаємо, Пресвята Богородице Діво. Нашими молитвами не погорди в потребах наших, але від усяких небезпек завжди нас збавляй. Діво преславна і благословенна». Багато святкових днів присвячено Марії. Давайте розглянемо декілька з них, щоб краще її зрозуміти. Непорочне зачаття, урочистість, яку святкуємо 8 грудня. В цей день ми відзначаємо, що в передвіщенні відкуплення Марію було зачато без первородного гріха. Благовіщення, урочистість 25 березня, за 9 місяців до Різдва церква відзначає проголошення ангелом Марії звістки про те, що вона народить Спасителя. Пресвятої Богородиці Діви Марії, урочистість, яку відзначаємо 1 січня, ми вшановуємо Марію цим титулом на 8-й день Різдва, в день обрізання дитятка Ісуса відповідно до закону Мойсея. В небовзяття, урочистість, яку святкуємо 15 серпня, ми святкуємо те, що Марія, яка була безгрішною душею і тілом, була взята до небесної слави після завершення її земного життя. З вами була програма «Основи віри» з отцем Олександром Завінським. До наступної зустрічі!